14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. В цьому році вже вшосте. Є такі дати, є такі дні, які ніколи ми не забудемо і не можна їх забувати. Саме такий день ми сьогодні відзначаємо з вами, День українського добровольця. Людина, яка, не маючи інколи ще тоді зброї, а вже мала намір і інколи із голими руками, робила військову роботу. Спочатку повномасштабної війни добровольчі формування стали невід'ємною складовою оборони України. 24 лютого ви стали партизанами і поновили славу нашої партизанської слави Сумщини. Але вже в кінці березня ви стали одним із підрозділів, я беру загалом сил оборони, які нищили відступаючі сили Російської Федерації. У добровольці йдуть не за орденами, а за покликом серця, говорять захисники сумської громади. Обично такі люди, яких не беруть, і на службу не беруть, і воєнкомати не беруть. От, і вони куди? Хочуть захищати місто. Ну і куди вони йдуть? Куди йти? Дома сидіти, з вилами чи це? Вони приходять сюди. Історія українських добровольців розпочалася ще за часів запорожців та продовжується зараз, говорить голова громади, до української перемоги. І ви написали історію. Одна із сторінок – це перші дні. Зараз ви продовжуєте писати історію України, історію боротьби, яка навіки буде зафіксована в історії нашого міста, нашої області і нашої держави. Новини СТС.